Отримати одноразову матеріальну грошову допомогу відтепер можуть всі постраждалі внаслідок підриву Каховської ГЕС. Кошти будуть переказувати незалежно від того, чи є в людини статус внутрішньопереміщеної особи та чи отримує вона відповідні виплати. Йдеться про це в постанові Кабміну. Звернутися з заявою до органів соцзахисту необхідно до 31 серпня. Отримати 5 тисяч допомоги можна у відділенні Укрпошти або через установи уповноважених банків. Більше про виплати внутрішньопереміщеним особам і не тільки дізнаємось від Дарини Марчак. Вона перша заступниця міністра соціальної політики України. Пані Дарино, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Ну, почнемо, мабуть, з допомоги постраждалим від підриву росіянами Каховської ГЕС, так? Давайте. Будь ласка, що треба знати, якщо людина якимось чином пропустила щойно наше повідомлення? Уряд ще минулого місяця ухвалив постанову, якою від державного бюджету виплачується допомога у розмірі 5 тисяч гривень кожній особі, яка проживала, перебувала на території Херсонських, Миколаївських районів, які постраждали від затоплення. Керівництво обох регіонів склало переліки тих будинків, вулиць, які були підтоплені. Люди, які проживали в цих будинках, які знаходилися на цій території, мають право на отримання цих виплат. Звернутися до виплат можна в будь-якій точці України, в управлінні соціального захисту. Якщо ви проживали в цій території і змогли виїхати або до, або після підтоплення, то вам потрібно прийти до управління соціального захисту, подати документи, які підтверджують, що ви справді походите з цього регіону, що ви, ваше майно постраждало, і це буде підставою для того, щоб вам призначили виплату. Від моменту подання заяви до моменту призначення виплати має пройти не більше 10 днів. Пані Дарино, якщо людина, наприклад, перебуває за кордоном і там дізналась, що її будівля підтоплена, вона може отримати таку допомогу? Ця виплата спрямована на підтримку фінансової ліквідності тих громадян, які проживали в Україні на цей період і у яких внаслідок пошкодження майна прямо зараз можуть бути, ну, економічною мовою, розрив ліквідності, да, втрата доходу. Тому виплата здійснюється саме тим громадянам, які проживають зараз, знаходяться на території України. Якщо людина виїхала за кордон, то там майже завжди така людина оформлюється як вимушений переселенець, мігрант з України, отримує виплати від бюджету приймаючої країни. І тому для таких громадян ця виплата не передбачена. Пані Дарино, хочеться розширити коло питань, бо вони стосуються не тільки жителів Херсонської області, а й в цілому внутрішньо переміщених осіб. На них чекають зміни. 11 липня уряд вніс відповідні зміни до порядку денного щодо призначення виплат. Чи можете ви окреслити головні критерії, що зміниться, хто втратить виплати і що потрібно знати внутрішньо переміщеним особам, які зараз отримують таку допомогу? Ну, ключове, що потрібно знати, це те, що уряд для всіх внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в Україні, які проживають в нашій країні, які не отримують виплати від інших урядів інших країн, вони далі будуть отримувати ці виплати протягом півроку, до січня 2024 року. Це дає можливість всім внутрішньопереміщеним особам спланувати свій час, розуміти, що після завершення періоду виплат, до завершення періоду виплат в них є достатній період часу для того, щоб спланувати своє майбутнє, знайти роботу, звернутися до органів місцевого самоуправління по допомогу, наприклад, в тому, щоб влаштувати дітей в садочок або в школи, і максимально повернутися, інтегруватися в приймаючу громаду. І
Важливий в даному випадку, знову таки, принцип, що якщо уряд зараз допомагає тим громадянам, які знаходяться на території України, якщо громадянин виїхав, і ми знаємо багато таких випадків, коли громадяни виїжджають за кордон там зараз на умовно постійне проживання, умовно постійне, тому що ми сподіваємося, що всі ці громадяни повернуться до України після завершення війни чи навіть раніше, коли буде безпека на наших територіях. Але ті громадяни, які зараз проживають за кордонами і отримують виплати від урядів інших країн, вони не будуть отримувати виплати, оскільки ці виплати спрямовані саме на внутрішньо переміщених осіб. І також, звичайно, і це проста логіка, це просто уточнено зараз в постанові, що якщо людина повертається до свого місця проживання, наприклад, виїхала з Київської області, повернулася додому, вона вже не є внутрішньо переміщеною особою. Відповідно, такі люди мають зніматися з обліку і вже не будуть отримувати виплати. Всі інші громадяни, які потребують допомоги від держави, вони далі будуть її потребувати. А от скажіть, будь ласка, думка була зрозуміла. А перевірку будуть проводити спеціальні органи, чи людина має самостійно звернутися і сказати, що все, я повернулася? Як відбувається ось цей процес верифікації? І назвіть, будь ласка, розмір виплат. Він зміниться чи ні? Здається, зараз мова йде про 3,2 тисячі. Уточніть, будь ласка, якщо я не помиляюсь. Розмір виплат не змінюється. Категорія осіб, яким здійснюються виплати, не змінюється. Далі ми виплачуємо 2 тисячі гривень для дорослого громадянина, 3 тисячі гривень на дитину або на особу, в якої є інвалідність. І при цьому людині самій або родині не треба нічого робити. Ніяких дій абсолютно не потрібно. Ніхто не буде приходити, не буде робити ніякі перевірки. В держави є насправді державні інформаційні ресурси. І через обміни даних між різними державними реєстрами, зокрема через реєстр Державної прикордонної служби, ми маємо інформацію щодо того, чи людина зараз знаходиться в Україні, чи вона вже давно виїхала. Може бути ситуація, коли, наприклад, людина виїхала, але якраз от зараз, там десь всередині липня, повертається додому. І може бути ситуація, коли, наприклад, оскільки там певна затримка в оновленні даних для перевірки може трапитися, може бути ситуація, коли, наприклад, по реєстрах ми ще бачимо, що людина за кордоном, але насправді вона повернулася. Тоді людині просто потрібно прийти до управління соціального захисту і повідомити, я в Україні, все добре. Угу. І такі ситуації, вони стосуються виключно обмеження, да, там виплата буде припинятися лише, якщо людина перебуває за кордоном понад 30 днів поспіль, і на це немає обґрунтованої причини. Ми розуміємо, що часто людям потрібно виїжджати за кордон на тривалий період часу, тому що відбувається лікування, реабілітація, догляд за рідними. Не дай Боже, хтось втратив родича за кордоном. Різні бувають ситуації. Якщо є обґрунтовані причини, то ці 30 днів перебування за кордоном на вас не поширюються. Ви далі будете отримувати свою виплату. Але якщо ви просто виїхали і хочете далі жити, наприклад, там в Польщі чи в Німеччині з безпекових причин і не плануєте зараз повертатися до України найближчим часом, то тоді ви отримуватимете виплати від уряду інших країн, а наші виплати уряду України будуть спрямовані, сфокусовані саме на внутрішньо переміщених осіб. Пані Дарино, перш ніж поставити питання, озвучимо, що на Запоріжжі оголошена повітряна тривога. Мешканці Запоріжжя, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, спускайтесь в укриття. І нагадаємо, що з нами на зв'язку Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України. Говоримо про зміни в уплатах внутрішньопереміщеним особам. Пані Дарино, я бачу, що серед змін, які скоро набудуть чинності, буде те, що допомога відтепер буде призначатися на родину, а не на конкретну особу. І тут одразу дуже багато нюансів виникає. Чому було ухвалено саме таке рішення?
Одне з завдань держави в цілому і державної соціальної підтримки – спрямовувати дуже обмежений фінансовий ресурс, який є в державі сьогодні, на підтримку саме тих громадян, які найбільше її потребують. І для цього є такий принцип адресності. Тобто ми маємо сфокусовувати виплати на тих громадянах, які найбільш фінансово незахищені. І для того, щоб громадяни не носили багато папірців, довідочок, ми перевіряємо всю інформацію, яка нам необхідна для призначення виплати, через державні реєстри. А в державних реєстрах доцільно чи найзручніше дивитися, наприклад, на майновий стан родини саме в контексті складу сім'ї. Тому що може, наприклад, бути мама з кількома дітьми, яка не має доходів, але при цьому є чоловік, який добре заробляє, і в цілому родина не є фінансово незахищена. І тому ця зміна, вона буде стосуватися виключно тих громадян, які звернуться вперше по отримання допомоги для ВПО з 1 серпня 2023 року. Це момент, коли набувають чинності відповідні зміни. Ті громадяни, які сьогодні отримують виплату на ВПО, для них нічого не змінюється. Вони далі, от як таким складом, яким отримували ці виплати, вони будуть їх отримувати. І ми не будемо дивитися на те, чи вони на склад родини. Пані Дарино, і в завершення нашої сьогоднішньої розмови, дуже коротко, будь ласка, в людей залишилось багато питань, в нас залишилось багато питань, а в людей ще більше, де можна почитати відповіді на найбільш поширені питання, а можливо і поставити своє, дуже коротко. Точно варто звертатися до управлінь соціального захисту. Урядова контактна лінія – це гаряча лінія, на яку можна телефонувати і є відповіді на всі питання. Можна звертатися за телефоном 1539, це контактна лінія також по соціальних питаннях. Також ми активно співпрацюємо з громадськими організаціями, які займаються питаннями ВПО, для того, щоб повідомляти, пояснювати всім громадянам, внутрішньо переміщеним особам, яким чином, які зміни будуть впливати на них, чи скоріше взагалі не будуть впливати, оскільки зміни стосуються насправді дуже невеликої когорти осіб. Пані Дарино, дуже дякуємо вам за інформацію і пояснення. Контакти всі записали, сподіваюсь. Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами щойно.